Доброго ранку! Сьогодні я розповім вам про королеву екзотичних квітів – орхідеї. Це орхідея Ванда. Це фаленопсиси. Палітра орхідеї дуже різнобарвна. Вона буває від білої до строкатої і чорної. Це дуже екзотичні і незвичайні забарвлення. Ванда, наприклад, буває і строката, і вишнева, і біла, і синя. Це її звичайне забарвлення. Синіх фаленопсисів в природі не існує. Їх тільки підфарбовують. Сама орхідея починає цвісти в 2-3 літньому віці. Якщо її примусово заставили до 2 років зацвісти, ви можете наступного року не побачити цвіту в цього кущику, і треба 2-3 роки ждати і вирощувати кустик, щоб він підріс і почав вже цвісти. Розростаються листя. Коренева система здорова і росте дуже занадто швидко. А орхідея не цвіте. Чому? Тому що дуже комфортні для неї умови. В такому випадку ми беремо орхідею і робимо їй стрес. Ставимо на більш прохолодне місце і поливаємо її набагато менше. Тож не раз в 10-15 днів, а десь раз в 20 днів. Це ми можемо зробити протягом місяцю, потім ми ставимо знову на світле, тепле місце, підживлюємо і даємо можливість їй зацвісти. Вона активно дає цвітонос, і через місяць ми бачимо вже цвітучу рослинку. Ви, мабуть, помітили, що орхідею висаджують або в скло прозоре, або в пластик прозорий, бо її коренева система бере активну участь у фотосинтезі. І таким чином коренева система розростається, росте наша орхідея і дає побічні пагони. Щоб повторно розцвітла квітка фаленопсис, чи ванда, чи катлея, їх дуже багато видів, треба підживлювати, треба ставити на світле місце і треба обов'язково давати їй постійне місце. Якщо її переставляють, пересовують, повертають, вона може просто не розцвісти. Коли квітка починає вже забарвлюватись, ми можемо не підживлювати. Але коли вже яскраве цвітіння, і воно може бути від 2 до 6 місяців, ми її тільки поливаємо водичкою раз в 10-15 днів, не частіше. Адже ця рослина живе в природі на пагорбах, коло дерев. Орхідея взагалі є паразитом. Вона живиться деревами, корою, щепою і також золою. Ці компоненти і являються основними в добривах для орхідей. Коли орхідея починає цвісти, вона на протязі 6 місяців, а буває і до 2 років, дає бокові пагони і цвіте буйно, активно, не припиняючи свого розвитку. Після того, як вона активно відцвіла, вона починає підсушувати свої цвітоноси і оголюється. В такому випадку настає період відпочинку. Ми беремо орхідею,
пересаджуємо, даємо їй можливість відпочити від живлення добривами і також вдвічі менше поливаємо. При пересадці ми достаємо всю кореневу систему і дивимось, щоб не було підгнивших чи засохших коренців. Все це ми відрізаємо і удаляємо, і саджаємо вже в новий ґрунт для орхідей. Погодьтеся, така квітка завжди буде піднімати настрій в домі і надихати на все найкраще. Всього доброго!